Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. 12 липня на календарі. Саме час дізнатися найголовніші новини за день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун. Нині про таке. Вирішували. Сесія Ужгородської райради. Засідання не відбулося. Протистояння між профспілками та суддями. Можливості України. Вишеградська четвірка. Чекають ремонту. Дороги Березнянщини. Закарпатське море. Солотвинські озера. Твіряни відзначають. Свято Петра і Павла. Посол Європейського Союзу в Україні Хюг Мінгареллі закликав українську владу якнайшвидше ухвалити нове виборче законодавство та оновити склад Центральної виборчої комісії. Мінгареллі вважає, що новий закон, виборчий кодекс, має бути ухвалений у другому читанні. Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила проєкт виборчого кодексу у першому читанні ще у листопаді 2017 року. Наразі законопроєкт опрацьовується в Комітеті з питань правової політики та правосуддя. До документу подано рекордну кількість правок – 4400. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій каже, що станом на сьогодні робоча група опрацювала тільки половину з поданих поправок до Виборчого кодексу і прогнозує, що його розглядатимуть не швидше вересня 2018 року. 11-12 липня у Бельгії лідери 29 країн зібралися на саміт НАТО. Найбільш обговорювані теми – відносини між Євросоюзом та США, витрати на оборону і афганська місія НАТО. Перший день саміту закінчився, а Україні підтвердили її ймовірне членство у НАТО. Нині пройде український день спільно з Грузією, тому що Угорщина наклала вето через мовне питання. Учасники саміту НАТО в кінці першого дня схвалили підсумкову офіційну декларацію. У ній частина тексту присвячена тому, що Альянс засуджує російську агресію щодо України та взагалі те, що Російська Федерація руйнує безпеку у світі. Також НАТО вкотре підтвердив намір дати перспективу членства Україні. Україна буде членом НАТО, якщо вона сама це захоче і виконає усі необхідні для цього передумови, зазначено в декларації Альянсу. Трагедія на Рахівщині. Внаслідок зіткнення вазу з деревом загинула однорічна дитина. Вчора близько 10:40 ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у селі Водиця. За викликом виїхала слідча оперативна група, яка з'ясувала, що 43-річний водій автомобіля ВАЗ-21099 не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та допустив зіткнення з деревом. В автомобілі на момент аварії перебували 5 дорослих осіб і малолітня дитина. Від отриманих травм немовля померло на місці аварії, інші учасники отримали тілесні ушкодження різного ступеню і були ушпиталені. Водій, 43-річний місцевий житель та ще одна пасажирка авто перебувають у реанімаційному відділенні районної лікарні. За фактом аварії зі смертельним наслідком у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Апеляційний суд підтвердив законність відсторонення Тетяни Полутавцевої з посади. Відтак, стороні захисту відмовлено у задоволенні апеляційної скарги та залишено в силі рішення суду, яким начальника управління майном міста Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради відсторонено від виконання своїх обов'язків строком на один місяць. Нагадаємо, у червні 2018 року чиновницю викрито на отриманні 800 доларів США неправомірної вигоди. Наразі, згідно з рішенням суду, підозрювана перебуває під домашнім арештом. На Закарпатті двоє поліцейських вирішили підробити у ломбарді. Їхню підприємницьку діяльність, окрім прямих обов'язків поліції, викрили та визнали винними в адміністративному правопорушенні. Ужгородський міськрайонний суд виніс рішення штраф 5100 гривень та звільнення з національної поліції. Такий вирок правоохоронці вирішили оскаржити в апеляційному суді, який вже щодо одного з них підтвердив законність рішення першої інстанції. Згідно показів свідків, встановлено, що правоохоронці вони приймали і здійснювали оцінку товарів, яку здавали Закарпатці до ломбарду. Рішеннями суду Ужгородського міськрайонного суду їх визнано винними у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Розгляд апеляційної скарги другого правоохоронця ще триває. Головне управління Національної поліції в Закарпатській області провело виїзну нараду в Тячівському відділі, де керівництво проаналізувало роботу особового складу за півроку та визначило пріоритети на майбутнє. На нараді відзначили зниження кількості скоєння злочинів за такими напрямками. Розбої у порівнянні з аналогічним періодом минулого року стало на 32% менше, тяжких тілесних ушкоджень з летальними наслідками на 22%, грабежів на 21%, шахрайств –
на 7%. Разом з тим, за півроку розкрито 100% вбивств, тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками та зґвалтувань. Серед справ із нанесення тяжких тілесних ушкоджень розкрито 92%, розбоїв 67%, грабежів 61%, 30% від усіх крадіжок та 29% крадіжок з проникненням у житло. В Ужгороді забудовника оштрафували за незаконно споруджену багатоповерхівку. На засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради скасували видані містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки в Ужгороді за адресою вулиця Ярославська, 19. Скасовано також наказ управління містобудування та архітектури про їхнє затвердження. Про це повідомила прес-служба міськради. Таке рішення прийняли тому, що власник подав документи на індивідуальний житловий будинок, однак почав зводити багатоквартирний і розмістив повідомлення про продаж у новобудові за цією адресою 28 квартир. Той самий забудовник незаконно спорудив ще одну багатоповерхівку на вулиці Капушанській. Ужгородщина буде активніше співпрацювати з країнами-сусідками, а також в районі профінансують реконструкцію об'єктів соціальної сфери. На сесії Ужгородської районної ради депутати розглянули більше 20 питань порядку денного. Також заслухали звіт районного прокурора. Більше про хід засідання дивіться далі. Під час 24-ї сесії 7-го скликання депутатам представили нового керівника району. Згідно розпорядження президента України, головою Ужгородської РДА стала Еріка Кинєв. Я вас запрошую до співпраці, готова працювати, вам оточення. Всього на порядок денний районні обранці винесли більше 20 питань порядку денного. Одне з них стосувалось допомоги важкохворим жителям району. Ми виділили 460 тисяч на програму «Турбота» для малозабезпечених, а так кожен депутат по програмі має від 10, ну в цьому році 20 тисяч для допомоги важкохворим. Не забули і про дороги. Виділили кошти на ямковий ремонт найбільш проблемних ділянок районних автошляхів. Ми на поточні ремонти біля 2 мільйонів 400 виділили. Це в різних напрямках. І Середні Анталовці, Сторожниця, Палать-Комарівці, Пацканево, тобто Ірлява, Чабанівка, Дубрівка. Ну, тобто різні забрали напрямки, виділили кошти. Ну, думаємо, хоч тимчасово вирішимо якусь проблему на рік, наприклад. Посилили районні обранці міжнародну співпрацю. Депутати прийняли рішення встановити партнерські відносини та налагодити співпрацю між Светським повітом з Польщі та Ужгородським районом. Співпраці з Польщею багато зараз їздимо, так як Польща є одним із лідерів по використанню грантових коштів. І ми від них переймаємо досвід, хочемо підписати партнерські угоди з ними, щоб участвувати в цих програмах. Також в районі проведуть реконструкцію деяких об'єктів соціальної сфери. Можливо, це стало завдяки субвенції з держбюджету місцевим бюджетам. Про стан злочинності в районі прозвітував керівник місцевої прокуратури. Усі питання порядку денного депутати розглянули трохи більше як за годину. Закарпатський окружний адміністративний суд подав черговий позов проти обласної ради профспілок. Цього разу суд просить стягнути з них більше 124 тисяч гривень. За інформацією очільника профспілкових організацій краю, сума у позовній заяві стосується фінансової компенсації щодо приміщення, яке орендує окружний адміністративний суд. Все це відбувається довкола майнового протистояння, а саме будинку профспілок. Наші журналісти продовжать. Свої майнові права Закарпатська профспілка продовжує відстоювати у судових інстанціях. Окрім справ, які вже розглядають представники Феміди, їх опоненти, а саме Закарпатський окружний адміністративний суд подали черговий позов. Як проінформував очільник обласної профспілкової організації, стосується він стягнення з останніх компенсацій за вимушену оренду приміщення Закарпатським окружним адмінсудом у сумі більше 124 тисяч гривень. Вони хочуть подали цей позов для того, щоб стягнути з нас таку суму грошей за те, що вони сплачують оренду за якісь свої приміщення, які на сьогоднішній день нам невідомо за які. Але я хочу наголосити, я вже неодноразово розказував про те, що вони отримали відповідні приміщення на вулиці Другетів, в них є приміщення на вулиці Загорській. І на сьогоднішній день в цьому суді працює всього 13 суддів. І на кожного суддю припадає більше як 300 квадратних метрів.
Справа, яка розглядається в господарському суді, відноситься до конфліктної ситуації щодо майнових прав профспілок. Вже більше року профспілка та окружний адміністративний суд ведуть боротьбу за будівлю, в якій розміщена профспілкова організація краю. Кожен із сторін доводить свої права володіти приміщенням. Рада міністрів Української РСР на шоу першому судовому засіданні, я сьогодні сказав Шишені Олександру Олексійовичу, Олексію Миколаївичу, спасибі, що ви знайшли цей документ. І він прислали нам, ми запросили в архів з Києва, прислали цей документ, на підставі якого приймалося це рішення. Суддя – ноль емоцій, хоча попередні суди, які всі рішення приймали на нашу користь, посилалися. Це було випущено однозначно. Ну, я думаю, що, скорше всього, не по забивчості. У нас відносно невеликий колектив, 67 чоловік, 13 суддів. Для суду обласного рівня це невеликий, але зібрати на раду банально трудові колективи, зібрати разом, ми не маємо можливості, оскільки нема залу, конференц для наради, які ми вмістити таку кількість людей. Зрештою, черговий позов до суду, на думку керівництва профспілок, не що інше, як фінансовий тиск на організацію. Однак, прийшовши на перше судове засідання, виявилося, що воно не відбудеться, так як суддя у справі взяла самовідвід. Головуючий повинен був бути Йосипчук. Але от сьогодні, прийшовши в суд, ми тільки що взнали, що Йосипчук подав у відставку, а нова суддя Ремецький вчора взяла самовідвід. Це мене наштовхує на один тільки роздум, що у Закарпатському господарському суді є ще досить порядні судді, які тверезо розуміють, що це надзвичайно неправильні рішення, які були прийняті попередні. Як повідомили присутні члени профспілок, днями їх майнове питання було піднято під час зустрічі голови Федерації профспілок України з Володимиром Гройсманом. Останній дав доручення невідкладно розібратися в ситуації та знайти шляхи вирішення проблеми. Генеральне консульство Словацької Республіки в місті Ужгород та Національний інститут стратегічних досліджень провели засідання на тему «Пріоритети головування Словаччини у Вишеградській четвірці. Можливості для України». Участь у заході взяли представники наукових, експертних тіл краю, органів державної влади та місцевого самоврядування, представники громадськості. Мої колеги знають більше. Створена в 1991 році Вишеградська четвірка, до якої входять Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина, мала основну мету – прагнення вступити до євроатлантичних структур. Сьогодні ця мета країнами вже досягнута. Однак Вишеградська група продовжує функціонувати. І з 1 липня головує в ній Словаччина, представники якої провели в Ужгороді круглий стіл, де розповіли про перспективи від головування Республіки для України та Закарпаття, зокрема. Тема сьогоднішнього заходу стосуватиметься Вишеградської четвірки. Це своєрідне об'єднання чотирьох посткомуністичних країн – Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Мета створення – передусім амбіції вступу до Європейської унії та становлення країн на демократичний шлях розвитку. Вишеградська четвірка наразі веде активну соціально-економічну співпрацю зі своїми сусідами, зокрема і з Україною. Зустрічі на міжурядовому рівні відбуваються практично кожного року. Як зауважив під час зустрічі координатор з питань головування Словаччини у Вишеградській четвірці, Україна і в першу чергу Закарпаття мають всі шанси залучити на розвиток інфраструктури грантові кошти з Міжнародного Вишеградського фонду. Сьогодні у Вишеградській групі діє Міжнародний Вишеградський фонд. Грантові кошти з нього можна отримати, подавши програми з конкретними проектами, до яких, окрім українських населених пунктів, також будуть залучені міста країн Вишеградської четвірки. Тому Словаччина закликає закарпатські органи місцевого самоврядування долучатися до можливостей покращити інфраструктуру, отримавши грантові кошти з Міжнародного Вишеградського фонду. 1 липня розпочалися останні півроку, відведені на реформування державної та комунальної преси. За цей час змінити форму власності повинно 31 видання у Закарпатській області, які не реформувалися до цього часу. Це всі комунальні видання області. Реформування преси – одна із ключових медіареформ в Україні, яка має забезпечити незалежність місцевих газет від органів влади. Виведення державних і комунальних підприємств з числа засновників друкованих ЗМІ та припинення їхнього фінансування із державного та місцевого бюджетів зменшить вплив чиновників на редакційні політики видань. Аби газети не були адмінресурсом для агітації та піару, згідно з реформою, усі видання повинні виключити з числа засновників органи влади та здійснити перереєстрацію. На втілення цієї реформи було відведено 3 роки, і до кінця цього періоду залишилося останні 6 місяців. Однак, за даними Держкомтелерадіо,
станом на 1 липня 2018 року незалежними стали лише 31% комунальних та 17% державних видань. А це лише 218 із 747, що підлягають реформі. 16-17 липня вхід на озеро Сеневир буде повністю заборонений, як повідомляють у НПП Сеневир у зв'язку з проведенням непланового ремонту моста. Адміністрація Національного природного парку Сеневир просить вибачення за незручності і звертається з проханням не планувати екскурсії на озеро цими днями, інформують у Нацпарку. «Укрзалізниця» братиме в оренду приватні локомотиви. Зазначається, що згідно з затвердженим положенням, директори регіональних філій мають право укладати угоди на оренду власності на будь-яку суму за умови отримання попереднього дозволу від «Укрзалізниці». У компанії зауважили, що оренда приватних локомотивів можлива тільки після здійснення філіями техніко-економічного розрахунку про ефективність такої операції. Також у компанії зазначають, що у випадку економічної вигоди від здійснення таких операцій з оренди приватних локомотивів потрібно буде запланувати відповідні витрати в консолідованому фінансовому плані на визначений період та здійснити закупку послуги оренди у відповідності до вимог закону. Головну дорогу відремонтували, а от до решти шляхів не дійшли. На Великоберезнянщині цього року нарешті полатали центральний автошлях, який веде до Ужоцького перевалу на межі Закарпаття та Львівської області. А от доїхати до населених пунктів району для водіїв – досі справжнє випробування. Чи є надія, що ці дороги також приведуть до ладу – дивіться в сюжеті. Хоч ремонт тут зробили і не капітальний, та дорога принаймні стала проїзною. Головний автошлях Великоберезнянщини нарешті полатали. Зараз доїхати до Ужоцького перевалу можна набагато швидше, ніж раніше. Через Великоберезнянський район проходить дорога регіонального національного значення Львів-Самбір-Ужгород в частині від Ужоцького перевалу буквально до села Дубринич. Дубринич – це вже Перечинський район. Ця дорога знаходиться в обслуговуванні Національної служби доріг. На даний момент вже досить якісно проведений ямковий ремонт. Та вже варто водіям звернути до будь-якого населеного пункту району. Перед очима картина зовсім інша. Не дорога, а суцільні ями та вибоїни. Їздиться дуже добре, лиш би, якщо б дорога була ще краща, та як її практично нема. Дороги нема, мучимося, їздимо. Ламаємо машини. Там вверху дорога ще хуже, ніж тут. Там десь на 8-му кілометрі, на 9-му. Там взагалі завал. Не такий критичний до стану автошляхів пан Олександр, який 3 роки тому приїхав на Закарпаття з Франції. Каже, тут йому подобається. Чисте повітря, спокійне та розмірене життя, а питання доріг, сподівається, держава вирішить. Дороги до Чорноголова, звісно, не дуже. Много ямок, то да, не очень приятно ехать, с колесо там проблем могут. Надо ремонтировать дороги, конечно. У нас тоже есть места, где тоже плохие дороги. Может, не так как тут, но есть тоже. Всього в районі трохи більше 170 кілометрів доріг загального користування. 17 автошляхів вже давно потребують ремонту, каже голова Великоберезнянської РДА. Великий Березний, Чорноголова, Дубринич, Руський Мочер. Це 5 кілометрів. Чорноголова Смирякова – це 7 кілометрів. Жорнова Стужиця – це 10 кілометрів. Волосянка Верховина Бистра – це 5 кілометрів. Волосянка Сухий – це 3 кілометри. Обласне керівництво зобов'язало на всі проблемні дороги виготовити проектно-кошторисну документацію. Стосується це усіх районів Закарпаття. Урядом були виділені кошти в розмірі 218 мільйонів на всі дороги Закарпаття. На жаль, ці кошти мізерно малі, тобто це становить приблизно 1%, приблизно 1% від потреби на область. Але ці вже кошти дають нам підстави для того, щоб хоча б виготовити проектно-кошторисну документацію і подати її на тендерну процедуру. Та, як виявилось, виникають проблеми із виготовленням документації. Проектна установа, яка якісно виконує ПКД на дороги, у нас в області лише одна. Це філія «Укрдіпродор». Тим проєктантам, які в нас в області є, фактично не під силу
виконати ПКД на всі дороги, ні за півроку, ні за рік ми звертаємось вже до інших областей, щоб інші області, проєктанти з інших областей нам допомогли. Ще одне завдання – знайти підрядні фірми, які будуть виконувати роботи. Та фірми неохоче беруть участь у тендерах, знаючи, що коштів на ремонтні дороги держава заклала зовсім мало. Тоді керівництво області любими способами буде шукати кошти на цю дорогу. Тож, на відновлення дорожнього полотна усіх проблемних доріг цього року сподіватись не варто. Як зміниться ситуація наступного, все залежить від фінансування. Аби оздоровитись та просто відпочити, на Солоні озера в Солотвино щороку приїздять чимало туристів. Про лікувальні властивості води та соляних кімнат знають далеко за межами Закарпаття. А тому українці з легкістю замінюють відпочинок на морі за кордоном та відпочивають на Західній Україні. Тему відпочинку по-закарпатськи продовжить Ірина Грабко. Пані Ольга на Солоні озера приїжджає постійно. Каже, Солотвино стало одним з її улюблених місць для відпочинку, адже знаходиться недалеко від Львівської області та є досить популярним. Всі знають, що Солотвино є такий курорт, озера, солоні, які дають можливість полікуватися, відпочити і позагоряти. Ну, то наша Україна, ми мусимо знати, які у нас є такі приємні місця. Майже всі туристи приїздять сюди для оздоровлення, адже за своїми властивостями, кажуть відпочивальники, вода не поступається морській. Вона корисна для лікування хвороб нервової системи, радикулітів, плевритів, артритів, захворювань шкіри. На собі приїхала перевірити властивості води і пані Надія. На наші кості поможена. Ми чули, що дуже допомагає. Що грязь оця, що намазується, що дуже... Ну, я не знаю, але що дуже допомагає. Я бачу, що тут люди, які вже багато разів приїжджають, що всі говорять, що дуже добре. Що дуже допомагає. Люди би не їхали, якби не допомагало. От коліно болить, припустимо, знаєте, та якось остеохондроз. Та ми понамазувалися, там тепленькі воді милися, парилися, задоволені. Приїхали з Чернігівської області оздоровити дитину, так як ми часто хворіємо на захворювання верхніх дихальних шляхів, ларингіти, фарингіти, бронхіти, трахеїти. Приїхали оздоровити дитину. Ну, взагалі для оздоровлення рекомендую, тому що багато знайомих їздили, якби розказали, навіть астма лікується. Тобто тут вони були і дійсно допомогло. Для себе Анна обрала ще одну родзинку солоних озер – це лікувальні грязі. Їх відпочивальники наносять на все тіло. Кажуть, що так омолоджують шкіру. Ефект від грязі ще не бачимо, бо тільки перший раз зараз висохнемо, змиємося, побачимо. Ну, віримо, що поможе, що омолоджує. Так що перевіримо. П'ятки робить м'які, якраз перевіримо, чи м'які стане, чи ні. Ну, від озер п'ятки м'якші. А кому і такого оздоровлення не досить, на території комплексів відпочинку є соляні кімнати. Кажуть, що вдихаючи повітря, можна вилікуватися від астми, туберкульозу і інших захворювань дихальних шляхів. Маленький відпочивальник Олександр вже відвідав одну з таких кімнат та поділився з нами своїми враженнями. Очень класно. Там є телевізор, можна посидіти і телевізор подивитися. Тільки, щоб виздоровити, я услышала. Тож морський відпочинок по-закарпатськи має всі шанси розвиватись та й надалі оздоровлювати українців і гостей за кордоном. Нині християни відзначають День святих апостолів Петра і Павла. Свято є шанованим у релігійній громаді, у народі знаменує закінчення купальських святкувань, маківки літа і літніх весіль, прощання з весною та підготовку до сінокосу. Як відзначали мукачівці, знає Євгеній Пасічник. День святих апостолів Петра і Павла відзначають 12 липня. Свято є шанованим у релігійній громаді. Воно було встановлено ще в апостольські часи. Перші згадки про нього датовані 4 століттям. На честь святих були збудовані і одні з перших храмів. Свято є древнім, вшановується в окремий спосіб апостоли. Перший апостол Петро і апостол Павло – два верховні апостоли. Із сьогоднішнього Євангелія ми чули, що на святому апостолі Петрові Ісус Христос збудував свою церкву. Тобто Христос сам хотів, щоб та церква його існувала тут на землі,
так організована, так як вона є. Свято є одним із 12 найбільших у церкві. Віряни кажуть, у цей день прийти до храму і помолитися – їх обов'язок. Про святого апостола Петра, те, що були провідниками Ісуса Христа, Сина Божого, вони ж перші були. Петро перший возвістив, що Ісус Христос, як кажуть, на небо вознісся. Для мене воно завжди було велике. Тому що на Закарпатті це свято завжди відмічали. Христос заснував Христову церкву і Петра назвав, що він є скеля, він буде Христовим наслідником. Віряни, звертаючись у молитві до апостолів Петра і Павла, просять миру, злагоди, добробуту, здоров'я для себе та своїх близьких. Люди святкують, Петро і Павло – це святі були, які багато зробили для християнського утвердження, християнської віри. Так що ми шануємо це свято і йдемо молитися. Верховні апостоли Павло і Петро багато потрудилися заради поширення христової віри серед народу. Вони обоє прийняли мученицьку смерть у Римі. Їх пам'ять вшановують в один день – 12 липня. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 12 липня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Гуцульський сир – смачна Рахівщина. Без доступу до будинку. Новий проєкт в місті номер 1. Завжди більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Наразі у мене все. Бажаю гарного вечора. До зустрічі на цьому ж телеканалі.